Французький хореограф Серж Лефар, Сергій Лефар – українець за походженням. Він народився у квітні 1905 року у передмісті Києва у родині помічника лісничого Трипільсько-Вітянського лісництва Михайла Яковича Лефаря та його дружини Софії Васильівни Марченко. Родина Лефарів мала глибоке козацьке коріння. У 16-річному віці, піддавшись на вмовляння знайомого по першій київській гімназії, Сергій відвідав балетну студію при консерваторії на Ярославському валу. Там його помітила екс-балерина Маріїнського театру Броніслава Ніжинська. Новий учень її дуже зацікавив. Незадовго до цього керівник, всесвітньо відомий балетмейстер Сергій Дягілєв, доручив їй відібрати і підготувати 4 або 5 танцівників до його трупи у Парижі. Самовіддана праця, фантастична любов до танцю швидко зробили зі скромного, допитливого юнака першого соліста труппи. Після його фантастичних тріумфів у ролях блудного сина в одноіменному балеті Прокоф'єва «Аполлона й Івана Царевича» Дягілєв каже: «Лефар чекає власної слушної години, щоб стати новою легендою, найпрекраснішою з легенд балету». Переломним у житті Лефаря став 1929 рік. Саме тоді яскраво спалахнула зірка Сержа Лефаря. Після смерті Дягілєва 24-річному Лефарю запропонували очолити балетну труппу «Гранд-Опера». У 24 роки відбудеться і дебют Лефаря-хореографа зі спектаклем «Ікар», який стане уособленням самого танцівника. Більше 30 років віддав цьому театрові, був його солістом, хореографом, педагогом. Фактично він відродив французький балет, його репертуар, труппу, його школу та славу, ставши засновником нового напрямку в балеті неокласицизму. Сучасники називали його «богом танцю», «добрим генієм балету ХХ століття». У 1939 році, незважаючи на початок війни, Лефар залишається в Парижі, очолює театр, створює свої найкращі спектаклі та рятує французький балет від загибелі. Цікавими є два епізоди окупації Парижу. Коли Гітлер відвідав будівлю Паризької опери, Серж Лефар як директор уникнув з ним особистої зустрічі, а згодом відмовив міністру пропаганди Геббельсу подарувати Гітлеру портрет композитора Вагнера, пензля французького художника-імпресіоніста Ренуара. Визволення Парижа спричинило до різкого повороту в долі Лефаря. Він залишає Францію і очолює труппу «Новий балет Монте-Карло». Шарль де Голь неодноразово пропонував йому взяти французьке громадянство. Але на це Серж Лефар відповідав: «Я завжди лишусь киянином». За життя Сергій Лефар отримав багато відзнак від різних держав. Він був кавалером найвищих нагород Франції – ордена Почесного легіону та ордена літератури і мистецтва, володарем найвищої відзнаки балету «Золотого черевичка» та премії «Оскар», нагороджений золотою медаллю міста Париж. Його ідеєю стало проведення у Києві міжнародного конкурсу та фестивалю «Серж Лефар де ля данс». І разом з тим доля забрала у нього найдорожче. Спочатку Київ, який він не розлюбив до кінця свого життя, потім його «Гранд-Опера». Звільнення з театру підштовхнуло Лефаря професійно взятися за пензля. З 1958 по 1977 роки Лефар вирішив спрямувати невитрачену творчу енергію на написання книг і картин. Так він хотів поділитися таємницями майстерності з прийдешніми поколіннями танцівників і хореографів. Його перу належать раніше написані книги «Від маніфесту хореографа до історії балету», створені протягом 1935-66 років. Мемуари Ікара – остання з написаних ним книг.
вона вийшла з присвятою людині з золотим серцем і чистою душею, моїй духовній музі і моєму вірному другові завжди. Йдеться про Ліліан Алефельд Лаурвік, шведську графиню, спадкоємицю сталеливарного магната, що стала для Сержа і музою, і подругою, яка розділяла його коло інтересів, допомагала у вирішенні комерційних питань та проведенні виставок його живопису у Каннах, Парижі, Монте-Карло та Венеції. А також виставок, присвячених Пабло Пікассо, що відбулися у 1972-75 роках. Пізніше графиня передала частину колекції 817 одиниць у дар Україні. Збірка зберігається у Києві у відділі мистецтву публічної бібліотеки імені Лесі Українки. У мемуарах Лифар про себе написав: «Я ніколи не помщаюся, бо моя помста – це мої досягнення». Останні роки життя Серж Лефар провів у Лозанні, Швейцарії, де й помер 15 грудня 1986 року. В наші дні в Лозанні з'явився пам'ятник – дарунок від киян. Ікар з піднятими руками-крилами наче прагне злетіти у небо. На постаменті скромний напис – Серж Лефар де Києв. Серж Лефар з Києва.